Вітаю! Якщо у вас є потреба в B2B лідах за допомогою Google Ads, то це відео саме для вас. Ще більше це відео для бізнесів, у яких аудиторія в Google Ads змішана, тобто це і B2C, і B2B сегмент. Да, наприклад, це може бути інтернет-магазин, який продає і звичайному роздрібному покупцю, і компаніям. Причому ви хочете, щоб у вас збільшувалася аудиторія саме B2B продажів. Але цього вам не вдається зробити по одній простій причині. Що б ви не робили без ось цього всього, що я зараз поясню, у вас це, в принципі, зробити не вийде. Це буде повністю неконтрольований процес. За допомогою цього рішення, яке я зараз представлю, є висока ймовірність збільшити кількість B2B лідів. Як у вас зараз відбувається? Є такий невеличкий слайдик. У мене на більше не вистачило сил. Як виглядає у вас зараз? У вас зараз, наприклад, заходить через Google Ads B2C та B2B аудиторія. Google не розуміє, хто з них B2C, хто з них B2B. Теоретично ви можете зробити, наприклад, аудиторію в Google аналітиці і якимось чином класифікуєте її за допомогою тих налаштувань, що там є. А потім зможете додати в якості сигналів, наприклад, в Performance Max рекламній кампанії, да і в принципі все. В якості сигналу. Сигнал – це не таргетинг, це просто як ви описуєте просто Google за допомогою технічних засобів, як виглядає ваша аудиторія. Але все одно Google буде продовжувати шукати, скажімо так, більшу кількість або конверсій, або цінності цих конверсій, і не буде звертати на цю аудиторію уваги. Тому що в нього стратегії працюють трошки інакше. Коли ви зможете описати Google, як виглядає ваша B2B аудиторія, тоді ви зможете в налаштуваннях ваших рекламних кампаній використовувати якомога ближчий таргетинг саме до B2B аудиторії. Для цього вам потрібна досить нескладна інтеграція вашої CRM-системи з Google аналітикою. Чим, власне кажучи, я і займаюся. Що вам треба зробити? Я в цілому зараз опишу концепт. За самою інтеграцією, звісно, звертайтесь у приватні повідомлення, там посилання залишу в коментарі. Вам треба показати в Google за допомогою вашої CRM-системи, хто у вас B2B, хто B2C. Чому не можна їх, наприклад, класифікувати по доходу. Тому що, наприклад, B2B клієнт, в залежності від ніші, я зараз не узагальнюю, наприклад, може купувати невеличкими партіями, але постійно і багато. Що набагато важливіше, ніж один клієнт B2C, який купив один раз і забув за вас, хоч і на вищу суму. Тому що будь-який бізнес, він працює на повторних продажах, він працює на lifetime value клієнта. B2B клієнти, вони саме такі. Вони можуть щось у вас купувати постійно, системно і багато разів. Для того, щоб система зрозуміла, Google не розуміє, хто у вас B2C, хто B2B, а хто погана людина. Поки ви самі Google не покажете це. Це можна зробити за допомогою інтеграції CRM-системи, де ви визначаєте, хто у вас B2B, хто B2C, і в залежності від того, там багато варіантів реалізації цього всього є, і не залежить вона взагалі від CRM-системи, якщо вона не прям рагульна, як Sales Drive, наприклад, то ви зможете давати системі максимальне розуміння не тільки B2B аудиторії,
а буде надавати системі команду, як цю аудиторію шукати. Після того, як у вас дані зайшли з Google реклами в CRM-систему, ви кваліфікували продаж як B2B або B2C продаж і повернули назад в Google Ads. Тут така стрілка крива, тому що це малював Gemini. Тобто виглядає це наступним чином. Заходить вся аудиторія, проходить кваліфікацію їх на B2B, B2C, і далі ця інформація повертається назад в Google Ads. І далі вже за допомогою налаштувань в самих рекламних кампаніях ви обираєте, кого переважно повинен шукати алгоритм Google для продажу або для лідогенерації. Все максимально зараз просто, тому що система зараз, яка у вас є, яка у вас, прості господі, налаштована, вона не знає, як у вас виглядає B2B клієнт. Так само, як вона не знає, чи цей лід, чи цей продаж був якісним. Поки ви самостійно, за допомогою технічних засобів, не покажете системі, що цей хороший, цей поганий, цей B2B, цей B2C. Все. З питань інтеграції аналогічної звертайтеся у приватні, залишаю в коментарях свої контакти. До зв'язку.